У четвертокласників Полтавського обласного мистецького ліцею урок математики. А як же знайти площу квадрата? У закладі у першу зміну організовують уроки за шкільною програмою, а в другу – заняття мистецького напряму. Я тут займаюся фортепіано та танцями. Місті? Тут все в одному місці і все удобно. І навчання, і танці, групові заняття. Після того, як закінчаться заняття основні, діти приходять сюди і займаються тут зі мною музикою, вчаться на баяні. Двічі на тиждень ми з ними проводимо уроки і виступаємо на концертах. У закладі навчається 120 дітей. Через війну частина вихованців нині займається дистанційно, каже Алевтина Ключинська. Діти, які з віддалених місць жили в пансіоні. На сьогоднішній день у нас в пансіоні перебувають внутрішньо переміщені особи, і тому у нас змішане навчання. Це онлайн і офлайн. Офлайн у нас займається 70 дітей, онлайн всі останні. За словами Алевтини Ключинської, у ліцеї прихистили 120 переселенців. Для них у закладі облаштували житлові кімнати, кухню та пральню. У нас є м'ясорубки, які нам предоставили, та мультиварки. Є мікроволнова піч. Один раз на день нас годують у їдальні, а зранку та ввечері ми готуємо їжу тут. У 2014 році ми виїхали, рік я прожила з сином у Полтаві. А потім переїхали до Слов'янська, і до повномасштабного вторгнення ми мешкували у Слов'янську. Тут я опинилася влітку. Тут прийняли дуже добре, дуже таке доброзичливе оточення. Потрібно, ось гладимо, праски, фени імпортні. Оце в нас сушилки, я сушу віщі зараз. Вон моя машинка зараз стирає перевіщі мої. Ми тут обстірані, нагодовані, все це безкоштовно. Внутрішньо переміщені діти, які живуть у пансіоні ліцею, долучаються до занять та гуртків. Серед них 16-річна Вероніка Волошина. В Турецьку я навчалася в математично-інформатичній школі. Там же я займалася у музикальній школі. Собиралась там поступати в музикальне училище, но поскольку оно там закрылось, поэтому я переехала в Полтаву, и учительница со мной тоже тут, и я хожу к ней на занятия, она в школе в этой преподает. За словами виконувачки обов'язків директора закладу Алевтини Ключинської, до навчального процесу долучилися 18 дітей, які вимушено переїхали через війну. Ела Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.